Відомий історик та літературознавець так охарактеризував якості цієї людини. Можна сміливо сказати, що в Києві не було більш відомого в найширших колах, популярнішого у найбільш благородному розумінні педагога і громадського діяча. Протягом 45 років він був кращим учителем в усіх значеннях. Володимир Науменко. Слава Україні! Нащадок козаків Лубенського полку, уродженець Новгород-Сіверська. Дорогу в царину науки та освіти розпочав у стінах Другої Київської гімназії, а продовжив в аудиторіях історико-філологічного факультету Київського університету святого рівноапостольного князя Володимира. Згодом роботи і дні новоспеченого філолога, історика, просвітителя проходили в учбових закладах Києва. Його лекції слухали і в Міністерській жіночій гімназії, і у першій українській національній колегії Павла Галагана, і у Володимирському кадетському корпусі. Володимир Науменко за життя став живою легендою серед міських педагогів. Моторний діяч просвіти, активний діяч вільномулярського руху, старої громади, заснованої самим Михайлом Дорогомановим, Російського географічного товариства, десятиліттями сприяв популяризації нашої мови та боротьбі за її розповсюдження на тотально русифікованих українських землях. Мав славу і компетентного журналіста. Адже саме Науменко був редактором знаменитого історико-етнографічного часопису «Київська старина», видань «Україна» та «Свобода і право» осередків національних інтелектуалів. Здавалося, з-під його пера вийде історія абсолютно невідомого Європі і Росії українського світу. 8 липня 1919-го людоїди-чекісти без суда і слідства розстріляли одного з найвидатніших українських інтелектуалів всіх часів. Володимир Науменко. Слава Україні!